Потрібно подякувати насправді. Я ж не перебільшую, коли кажу, що якби не допомога волонтерів, то я б з вами зараз не спілкувався. Нас би повбивали просто всіх. Я кажу абсолютно серйозно і без будь-якого перебільшення. Чому? Оте, що я розповідав про оборону позицій. Про бій, про який ми сьогодні розмовляли, ну просто безальтернативно ми мусимо бачити, де супротивник. Якщо ми супротивника не будемо бачити, то ми будемо вести з ним ось такі контактні бої. Окей, в такому бою ми витягнемо раз за рахунок там героїзму, професіоналізму, другий, третій, але на п'ятий все одно він ту гранату закине у бліндаж. Просто зрозумійте, там на відео є, де він кидає гранату в мене, ну, ворог. Це вже граната без чіки. І він чітко біг, аби закинути ту гранату в наш бліндаж. Просто вони не знали про другий вихід з бліндажу, який ми прокопали той час, що там тримали оборону. І рано чи пізно ми б загинули, якби не могли бачити ворога за сотні метрів до наших позицій, відпрацьовувати по ньому артилерію. Ось вам проста математика. Відповідно, без ваших дронів, без тих дронів, на які ви надонатили, ми би не змогли ефективно протистояти лютому і дуже крутому ворогу. Друге, на жаль, скільки би втрат ми не наносили ворогу, ми теж несемо втрати. Зокрема, за ті 1,5 місяці, поки ми тримали оборону в посадці, зокрема в цьому бліндажі під назвою Жмур. Ну, так він називався, так його назвав командир, і так він вже війде в історію. То ми знищили, ну, з 5 сотень вагнерів. Це трошки більше, ну, десь 1,5 місяці. Ну, уявіть собі, які вони несуть там втрати. І це так по скромним підрахункам. Але все одно ми втрачали побратимів теж. Зокрема, рота Гонор втратила 5. Батальйон Да Вінчі поніс втрати десь близько 20 бійців. І це безцінні люди. І це не. Ну, просто непоправні втрати для нас, і нам потрібно ці втрати зменшити. Яким чином? Ми не можемо піти з позиції, тому що якщо ми підемо з позиції, туди очевидно прийде ворог. Тобто там фізично, от сьогодні, при сьогоднішніх технологіях ведення війни, там має знаходитись піхотинець. Піхотинець з автоматом, аби не пустити туди ворога. На жаль, там, де той піхотинець на позиції сидить, от в бліндажі чи в окопі, туди працює ворожа артилерія. І усі 5 наших бійців, які загинули, вони загинули від артилерійського вогню. Тобто від вогню стрілецького не загинув ніхто. Ми всі стрілецькі бої витягнули з сухим рахунком. Натомість, що ми мусимо робити? Ми не можемо звідти забрати піхотинця, тому що туди зайде окупант. Але ми можемо замість піхотинця туди поставити робота, який називається турель. От зараз у нас вже є 5 турелей. Це буквально за 2 місяці ваших донатів. У нас вже 5 турелей на один калібр. І от зараз на більше на 7,62 у нас вже 5 турелей. Що це означає на практиці? Так, щоб я не ліз в ці воєнні штуки, це Так, поясніть означає, глядачу, що щоб розуміли, про що мова. кулемет, от дивіться, кулемет стоїть на такій залізній штуці, і кулеметом можна керувати дистанційно. Кулемета є в тої залізної штуки, яка називається турель. Ота залізна штука, вона має камеру, і вона бачить не гірше, ніж кулеметник. Іншими словами, що ми робимо? Ми кулеметника ховаємо в захищене місце і виносимо його кулемет
на вогневу позицію. Ворог веде вогонь по вогневій позиції. Навіть якщо він знищить цю турель, залишиться живий кулеметник. І тепер подумайте, ціна питання. Отака турель коштує 12 тисяч доларів. Кулеметники життя безцінне. Це український воїн. Дуже проста математика. Давайте замість українських воїнів в окопі буде сидіти турель. Оце зараз ми намагаємось впроваджувати.